Біля ялинки у великій залі обласної філармонії до святвечора готуються учасники різдвяного концерту, чоловічий вокальний ансамбль «Мікст», фольклорний гурт «Родина» та інші артисти. Програма будуть українські колядки у різних обробках, як естрадні обробки, так варіант народного виконання, так їх буде виконувати тріо «Битий шлях». Також буде в нашому концерті задіяний лірник, це будуть колядки під ліру. В нашому колективі також буде колядувати дитячий хор «Подільські солов'ї» і струнний квартет «Ля кварт» спільно з пісочною анімацією. На гостей, які завітають на концерт в українському національному вбранні, в вишиванках очікує солодкий сюрприз. А для найменших гостей організатори підготували пісочну анімацію. Святкова коляда запрошує усіх охочих. Ми вважаємо, що в новому році в Україні настав мир і надіємося, що новонароджений Ісусик нам в цьому допоможе.